Друзі, вітаю вас! В даному відео ми з вами розглянемо SMD-резистори або резистори для поверхневого монтажа та їх маркування. І так, почнемо. На відміну від вивідних резисторів, SMD-резистори не мають таких гнучких виводів і тому встановлюються або монтуються та паяються на друковану плату безпосередньо на поверхність друкованої плати. Для цього в SMD-резисторів та інших SMD-компонентів застосовуються відповідні контактні площадки, аналогами яких служать у вивідних резисторів гнучкі виводи. Звідси і назва SMD-компонентів SMD розшифровується як Surface Mount Device, тобто пристрій для поверхневого монтажу. І зараз майже всі електронні пристрої мають друковані плати, в яких застосовується, ось, наприклад, як в даному випадку, виключно SMD-компоненти. Ми бачимо, вони тут є різних розмірів і, відповідно, різні компоненти. Мікросхема SMD, катушка індуктивності SMD, конденсатори і резистори також SMD, і світлодіоди також SMD. Аналогічно і тут ми бачимо транзистори навіть потужні. Також SMD-резистори, також SMD навіть діоди, також SMD, тобто всі елементи в таких платах SMD. Також ми можемо ще подивитися деякі плати. Тут навіть кнопки ми бачимо, також SMD, кварц, SMD, кварцевий резонатор. Також і тут мікросхеми ми бачимо, також SMD. Лише в більш потужних пристроях використовуються як вивідні компоненти. Ми бачимо тут конденсатори, діоди, катушки індуктивності і так далі. Але також, якщо ми поглянемо зворотню сторону плати, ми побачимо і тут SMD-компоненти. Завдяки переходу на таку технологію, тобто використання SMD-компонентів, замість вивідних компонентів зменшується маса і габарити самого електронного пристрою, так? Оскільки зменшується його плата. І, наприклад, ми бачимо розміри SMD-компонентів і вивідних компонентів, тих самих резисторів. І, наприклад, умовно, 10 таких резисторів займуть на платі стільки ж місця, як і, наприклад, 50 чи 60, а то і навіть сотня таких компонентів SMD. Більш того, процес виготовлення друкованих плат, а точніше пайка на них або монтаж SMD-компонентів, більш зручний для автоматизації, бо не треба висвірлювати отвори для гнучких виводів, окремо вставляти компоненти з гнучкими виводами, а ми бачимо, SMD-компоненти безпосередньо монтуються на поверхність друкованої плати і тим самим покращується сам процес автоматизації, тобто за одиницю часу можна виготовити більше таких плат з SMD-компонентами, ніж з вивідними компонентами. Тому кінцева вартість пристрою з SMD-компонентами буде значно дешевше, ніж з вивідними компонентами, бо і вартість самих SMD-компонентів буде меншою за вартість вивідних компонентів, оскільки для їх виготовлення використовується менше матеріалів при інших рівних показниках. Тому, звісно, сучасні електронні пристрої майже всі виготовляються на базі SMD-компонентів. Але в наших учбових цілях SMD-компоненти використовувати буде незручно, так, бо ми їх ніяк не встановимо на макетну плату. А ось з вивідними компонентами нам працювати значно простіше. Ми можемо їх як завгодно вставляти, міняти, встановлювати їх різну кількість і тому подібне. Такої гнучкості не дають SMD-компоненти. І тому навіть середовище професіоналів на етапі розробки електронного пристрою часто користуються як саме макетними платами і гнучкими компонентами. Відпрацьовують якийсь вузол, а потім вже мінімізують його розміри, використовуючи аналогічні по параметрам SMD-компоненти. SMD-компоненти продаються в таких зручних стрічках, щоб вони просто не випадали, бо їх легко загубити. Ми бачимо їх розміри, і це далеко не самі мінімальні розміри. Вони бувають ще значно менших розмірів. Ось тут ми бачимо у нас два розміри. Одні SMD-резистори трохи більших розмірів, а інші трохи менших. Якщо ми з вами поглянемо на друковану плату, то тут ми також побачимо SMD-резистори, але ще більших розмірів. І забігаючи наперед, скажемо, що розмір SMD-компонента також впливає на потужність його розсіювання. Тобто, чим більших розмірів SMD-резистор, тим більше потужність розсіювання його. Давайте розглянемо маркування SMD-компонентів. Воно дуже просте і дуже зрозуміле. Ось, наприклад, ми добре бачимо тут 430. Давайте ще подивимось, наприклад, ось 620.
Знову ми бачимо 430. Тут, наприклад, R091, R036. Ось на цій платі, здається, більш наглядно видно. Для маркування SMD-резисторів використовується 3 або 4 цифри. Якщо 3 цифри, давайте покажемо так. 1, 2, 3. Перші 2 цифри – це мантиса, ми вже знаємо, так, що це таке. А третя цифра – множник на 10 або просто кількість нулів. Якщо 4 цифри використовуються, аналогічно як з кольоровими кільцями. Перша, друга, третя цифра – це у нас буде мантіса, або, простіше кажучи, так, число. А четверта цифра – це кількість нулів. Ось і все. Давайте, наприклад, розшифруємо. Ось у нас якийсь SMD-компонент, який, до речі, пінцетом краще брати. Подивимось, яке на ньому число. Не знаю, наскільки видно, але на ньому 623. Тобто 3 цифри використовуються. Звідси ми отримуємо 62 і 3 нулі. Тобто 62 тисячі Ом або 62 кілоома. Далі. Тут показано 200. Запишемо 200. Це у нас буде 20 і 0 нулів. Тобто 20 Ом. Якщо було б 201, було б 20 і 1 0. Тобто 200 Ом. Ось в цьому корпусі більшому краще видно. Також на 20 Ом SMD-резистори. Ось, наприклад, 430. Аналогічно. Буде 43 і 0 нулів. Тобто 43 Ома. Також і 620. Буде 62 Ома. Ось, наприклад, тут показано 333. Можемо записати. 333. Це буде 33 і 3 нулі. Тобто 33 кілооми або 33 тисячі Ом. Ось, наприклад, таке маркування R205. Запишемо R, раз і п'ятірка. Це означає, якщо у нас після R йдуть нулі, буде 0,005 Ом або 5 міліом. Що це за опір такий? Для чого використовується такий низький опір? Такі резистори використовуються в якості датчиків струму. Вони послідовно включаються в коло, і тому, щоб на них втрачалось мінімум потужності, вони мають такий низький опір. А при протіканні струму більше визначеної величини, згідно закону Ому, на них відбудеться певний спад напруги. І по цьому спаду напруги плата відслідкує, що зараз відбулося перевищення струму. І система відключить пристрій. В даному випадку це плата BMS для літій-іонних акумуляторів. І це також, і це також. А це зарядний пристрій також з платою BMS для літій-іонних акумуляторів. Тому не дивно, що зустрічаються SMD-резистори або взагалі резистори з таким низьким опором. Вони частіше за все виступають, як я вже казав, датчиками струму. Якщо б у нас було так, R5, наприклад, то це позначало 0,5 Ом. Якщо було б, наприклад, так, давайте тут покажемо 1R5, то це було б 1,5 Ома. Тобто літера R виконує роль розділяючої коми. Наприклад, для 22 Ом може бути так позначення 22 0 нулів або 22R, аналогічно для 10 Ом і тому подібне. Якщо використовується 4 цифри, то також все буде просто і зрозуміло. Наприклад, 1001. Це у нас буде число і це 1 0. Тобто ми отримуємо 1000 Ом або 1 кілоом. Якщо у нас буде 0 або 000 або 0000, тобто одні нулі, то це означає, що SMD-резистор виконує роль перемички, тобто він має майже нульовий опір. Це, наприклад, використовується ось в деяких платах, як плати Nucleo. Ми бачимо, у нас SMD-резистори з нульовим опором. І якщо нам необхідно роз'єднати якісь вузли, то ми просто випаюємо цей резистор. Якщо навпаки треба з'єднати, то ми запаюємо цей нульовий опір. Або можна просто краплю припоя сюди капнути замість нульового опору. Також бачимо і тут у нас перемички 0,0. Тобто, як ми бачимо, доволі просте і логічне маркування компонентів. Тепер давайте ще раз звернемо увагу
на те, що SMD-резистори і взагалі SMD-компоненти випускаються різних стандартних, причому розмірів. Ми бачимо серед цих компонентів це найбільших розмірів SMD-компоненти. Якщо ми поглянемо ось, наприклад, на цю плату, то ми побачимо тут взагалі дуже маленьких розмірів SMD-компоненти. Давайте подивимось, чим вони відрізняються. Зверніть увагу. Зліва в колонці показані коди корпусів. І якщо ми уважно подивимось, то вони якраз відповідають розмірам в дюймах. 0,2 на 0,1 буде 0,02 на 0,01 дюйми. Аналогічно ми бачимо 25 на 12. 25 на 0,12. Тобто з точки зору дюймів це доволі логічне позначення, але нас більше цікавлять міліметри. Для нас міліметрами більш зручно користуватися. І ми бачимо розмір 0,2 на 0,1. Це 0,6 на 0,3 мм. Це означає, що довжина SMD-резистора 0,6 мм, да? Тобто пів міліметра на 0,3 мм. Тобто 1/3 міліметра, уявіть, яких це малих розмірів, пів міліметра. Да? На лінійці у нас шкала по 1 мм, а це пів міліметра. Тобто половина від позначки між міліметрами складає довжина резистора, а ширина його ще буде вдвічі меншою. Далі ми бачимо міліметр на 0,5 мм. Також дуже малих розмірів компонент. Ну і більш зручний це 6 мм на 3,2 мм. І в залежності від розмірів ми вже знаємо, чим менші розміри корпуса SMD-компонента, тим меншу потужність він спроможний розсіювати. Тобто, тим менше тепла він може розсіяти. І ми бачимо, такі резистори можуть розсіяти 1/20 Вт потужності, тобто 0,05 Вт. А ось таких розмірів резистор вже може розсіяти потужність 1 Вт. Більш того, оскільки розміри дуже маленькі, тобто і відстань між контактними площадками дуже мала, то такі елементи також мають обмеження по напрузі. Щоб не виник пробій ізоляції, треба враховувати також напругу, при якій будуть працювати ці компоненти. І ми бачимо, тут вказано приблизно максимум 15 вольт. Більше подавати напругу не можна на такі компоненти. Далі, по мірі збільшення розмірів, відстань між контактними площадками збільшується, і відповідно ми вже більшу напругу можемо подавати. І тут далі ми бачимо порядка 200 вольт. Ну ось вже при відстані ми бачимо, це у нас довжина 3,2 мм, але треба враховувати, що це повна довжина, але насправді довжина між контактними площадками, точніше відстань між ними буде коротша. І саме ця відстань впливає на пробій. Але ми бачимо, що при таких розмірах вже ми можемо подавати близько 200 вольт. Ну і далі також близько 200 вольт. Також ми бачимо, є примітка, що в залежності від виробника напруга може дещо відрізнятися. Але цей параметр треба враховувати, особливо якщо працюєте з такими мінімальними розмірами. Також, звісно, ми вже знаємо, що треба завжди розраховувати потужність розсіювання або потужність, яку споживає резистор. Також зверніть увагу, SMD-резистори можуть випускатися не тільки по одному елементу, як ми з вами розглядали, а випускатися деякими збірками. Наприклад, по 4, 6, 8, а то й 10 компонентів одного й того самого номіналу. Звісно, таким чином їх зручніше монтувати на друковану плату. В даному прикладі показано збірки по 4 компоненти, але їх може навіть бути і по 10. І ми бачимо, це у нас буде 4 компоненти по 330 Ом, а тут по 3,3 кОм і так далі. А на цьому ми закінчимо дане відео і до зустрічі в наступному відео.